Всім привіт! Ось такі приманочки Slim 3,5 дюйми, також є розмір 4 дюйми. Ось така краса. Це новинка. Ви просили, ми зробили. Такий розмір є тільки в нас. Така чудова, гарна приманочка Slim 3,5 дюйми. Ця приманочка розрахована для ловлі як щуки, так і судака. Повністю всього хижака, дуже чудово працює, навіть набагато цікавіше, ніж ізики. Тому що має дуже цікавий хвостик. Такої незвичайної, класичної форми, і проте він дуже гарно і ефективно працює як у стоячій воді, так і на течії. Ізики теж дуже чудова приманка, але це новиночка, має більш реалістичний вигляд, дуже чудово гарно монтується за рахунок своєї товщини тіла. Монтаж краще використовувати класичну джиголовку, можна і двойник. Можна і одинарний гачок, але мені подобається класична джиголовка або одинарний гачок. На відміну від ізика, в якого дуже погано монтується двойник, двійний гачок, цю приманочку він монтується дуже чудово. Ось така приманочка. Всі знають, що це за приманочка. Досить відомо, ми її зробили. Друзі, кому буде цікаво, пишіть нам в наші соціальні друзі, пишіть, кому цікаво, пишіть наш інстаграм або фейсбук, просто напишіть нам будь-яке повідомлення або будь-що під постом, і ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. В описі під відео будуть посилання на наші сторінки в Instagram та Facebook. Ось така приманочка, ось така краса. Такі топові чудові кольори, їх є 16 в карті кольорів. Кожен для себе може знайти щось цікавеньке. Друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будемо раді вас всіх бачити. Підписуйтесь на наш інстаграм та на наш фейсбук. Внизу під відео ссылочка буде в описі. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.